То не Різдво, якщо у серці пусто, якщо цей день ти Бога не шукав, якщо не віриш в Господа Ісуса, якщо життя для Нього не віддав, то не Різдво, якщо родиннім колі зібрались всі, щоб свято святкувати. А про Ісуса навіть мимоволі ніхто не заєднеться, щоб згадати. То не Різдво, якщо Христос – це свято, де за порогом далині стоїть. Він стукає, а ти не чуєш вперто. Він просить відчинити, а ти ж мовчиш і демонструєш виглядом відверте. Байдужі, з кам'яним лицем сидиш. Різдво – це мир і радість в твоїм серці. Різдво – це переміна у житті. Коли є час святкові круговерці, схилить коліна десь на самоті. Христу не мов цареві поклонитись. Сердечні двері радо відчинить. Для того Спасові прийшлось родитись, щоб ти щасливим став і міг вічно жити. Амінь.